Колишній президент Франції Ніколя Саркозі приїхав до Одеси. Колишній французький лідер прибув на 7-й Чорноморський саміт. Перед самітом Саркозі побував в Одеському музеї західного і східного мистецтва та висадив дерева на новій алеї французько-української дружби. На згадку про своє відвідане Одеси 23-й президент Франції висадив платан – дерево, яке символічно об'єднує Одесу та Париж.